Кова, і наступного годину наш гість Андрій Лозовий, народний депутат з радикальної партії Олега Ляшка. Андрію, вітаємо вас. Вітаю. от ми знаємо, що ви буквально з до нашої студії, так би мовити, корабля з корабля на бал, на бал так, да. <с> такий вислів. Ви приїхали буквально от зараз із Полтавщини, бо там відбувається щось не дуже добре. І Якщо вже так сталося, давайте почнемо саме з цього, що там сталося. Ну я обов'язково скажу. Дякую, що звертаєте увагу на те, чим ми займаємося. Я коли слухав новини, от черговий раз стало гіркою щодо трагедії на Львівщині, щирі співчуття родинам загиблих. За моєю інформацією, зі Львова їх ще не 8, а вже 11. Є момент, звичайно, який там трохи є розраду, те, що 20 шахтарів, які перебували там під завалами і була невідома їх доля, вони врятовані. Вони зараз. Їх зараз піднімають спеціальним ліфтом з шахти. Можливо, вже підняли. Тут треба віддати належне рятувальникам і в принципі я дуже не люблю цю владу, яка зараз в Україні, але є люди притомні, які нормально працюють, тому числі голова держслужби на надзвичайних ситуацій, Микола Чечотки. Знає, бо не раз звертався, і тут рятувальникам, особливо тим, хто безпосередньо виконував цю операцію, можна тільки аплодувати. Це 20 життів. А тих. Від 8 до 11, які загинули, їх ніхто нікому не верне. І тут ну, все ж таки, дякувати Богу, що вдалося 20 врятувати. В нас не було цієї інформації. Сподіваємося, що із офіційних джерел також вона підтвердиться і нічого не зміниться на гірше. Має бути вже на сайті ДНС про те, що підтверджена інформації про 20 врятованих. В Цілому, щодо аварії, велике сподівання про те, що буде проведене об'єктивне чесне розслідування. Про причини і передумови того, що сталося, і покарані винні. Якщо цього не буде, то влада просто бездіяльністю, особливо силові структури, спровокують суди лінча на Львівщині, тому що ситуація з ситуація з вугільною галузю на Західній Україні вона на межі катастрофи, тому що постійно отримає якісь скарги від Волинських, від Львівських шахтарів, то скорочують, то зарплату не платять місяцями. Ну і певно, причина, і це Андрій, дуже певно, ця трагедія з... все ж таки е, приверне, е, власне кажучи, увагу до того, можливо, в якому можливо, технічному стані можливо ці шахти відбуваються, е, можливо, такою дорогою кривавою ціною. Нарешті влада зверне увагу і почне щось робити, тому що ситуація вкрай важка. У нас до речі, коли Порошенко говорить про те, що там за 2-3 роки можна переобладнати. Український ТЕЦ на газове вугілля, яке там добувається, якраз на західній Україні, в Павлоградському басейні, на Дніпровщині, і відмовиться в значній мірі від коксового вугілля, в якому об'єктивно ми не маємо альтернативи, крім того, яке з окупованих територій, то в мене просте питання, чого влада нічого ти роки не робила? Та ж вугільна галузь на західній Україні, Червоноградський басейн, Львівщини, Сокальський 에, Волинь. Вони страждали через те, що немає в Україні, немає такого попиту на газове вугілля. Є попит на коксове, тому що не переобладнувалися руками підприємства, і зараз маємо те, що маємо. Маємо розкол суспільства, маємо е імовірні економічні наслідки блокади. І я, наприклад, проти неї, але цілком зрозуміло, що люди тут люди, тому що ну загроз забагато, але люди ж абсолютно щиро піднялися. Там можливо є якісь провокатори. я багатьох людей, які блокують, знаю особисто і розуміється, це Андрій, правильний давайте, гнів, і ви на вина в цьому все ж таки трошечки пізніше, бо тема велика, і хотілося б а тепер е -е, да, дозволити відповім на, ваше питання. на Полтавщині. Про, про Полтавщині. Е -е, Значить, це йдеться мова. Наскільки ми зрозуміли е -е -е, з вашого Фейсбуку? Йдеться про е -е, підприємство, так яке загрожує е -е, певному селищу екологічного катастрофа. Ну Нашим депутатом обласної ради від радикальної партії Русланом Ляшком з головою райради Володимиром Козиною з заступником голови РДА, там притомний чоловік Володимиром Івановим були на громадських слуханнях в селі Лазірки, це Оржицький район Полтавщини. Зібралося все село. Фактично, там чоловік 400 присутніх, з них 329 Зареєструвалися учасниками громадських слухань, в тому числі сільський голова. І що ми чули від людей? Наш Чорнобиль, атомна бомба в нашому селі. І Люди насправді цими метафорами не сильно перебільшують. Там, за повідомленнями екологів, використовуються на підприємстві, е, ну от ми читаємо просто щоб ми слухачам пояснили. Е, я дозвольте да е, пояснити підприємство Вишневе Агро, яке також фільоване, називають його Кононівський елеватор», яке належить «Кернелгруп», Бенефіціаром є, якою є олігарх латифундист Андрій Віровський. Минулому депутат від Батьківщини, потім тушка від партії регіонів, і там, в принципі, персонаж сумнівної біографії. Зараз зауважте фінансує єврооптимістів, і саме з ним пов'язують оце подання його родича. Депутата від БПП Мушака, за якого ну, веревський заносив гроші в казну БПП. Андрію, давайте 에... все ж таки про да, тобто якраз сало. це дуже важливо. Веревський один з тих, хто є найбільшим лобістом продажу землі. Він за це проплачує депутатів, які звертаються в Конституційний суд. Він проплачує медійну кампанію. Він проявляє надзвичайну активність по тому. І Що ми бачимо? Ті, хто хоче продати українські землі, трують українських селян. За повідомленнями що відбувається е в протру в протруйному цехові цього підприємства використовуються незаконні препарати 10 березня будуть оприлюднені результати експертизи. Які, я певен, це підтвердять. Спеціально не беруть на роботу місцевих мешканців Лазірок, щоб вони не розказували, що там А відбувається. Хто ж там працює в такому? Везуть таку. сусідніх районів, Бог знає звідки, аби тільки не місцевих. Місцевих працює з великого села, буквально пару чоловік, яким там, очевидно, приплачують, щоб мовчали, про яка там хімія використовується. В селі, відколи почало працювати це підприємство, дуже стали сильно хворіти мешканці місцеві, особливо діти, бо в діток слабший імунітет. Е, гіне худоба, яка пасеться неподалік підприємства, і в селі вже в принципі, тому що воно ці речовини отруть повітря, ґрунт, воду. Гінуть корови, свині, кури, бджоли в вулика гинуть просто від такий рівень концентрації. А селяни, хімічних... селяни зверталися вже до когось. Селяни до кого тільки не звертались. Но виявили, що вони нікому не треба. Крім нас, за них заступився наш колега Ігор Мосічук. Е, Олег Лешко знає про цю проблему і теж ними займається. Там нормальний голова сільської ради Олександр Ковальов. Який попросив про підтримку, бачимо абсолютну бездіяльність губернатора Полтавщини, пана Головка, який закриває на це очі, і тут виключно три причини може бути: або він е е е не розуміє масштаб загрози, такий полтавський міні-Чорнобиль, або він е фінансово мотивований мовчати бенефіціаром цього підприємства. Веревським або він просто, вибачте, дебіл, який не розуміє, що коли гинуть люди, Андрій, він має їх, да він має їх захищати будь ласка, в ефірі. Від, я тут, на е таких. Е я не думаю. Я да таки. я не думаю, що він такий. Я схиляюсь до другого варіанту. то що пан головко корумпований, просто. Власником власником ну, колюнівського лівато. Отже, ви побували там, були громадські слухання. До якого висновку, до якого результату дійшли, і найголовніше, все ж таки, ну я розумію, що люди поділилися своєю проблемою, але якщо є проблема, її треба якось вирішувати, що так. відбуватиметься далі. Гарна єврейська приказка. Немає проблем, є питання, які треба вирішувати. Як вирішувати це цю цю це питання? Ну тут очевидно, тобто. Підприємство зобов'язувалося не використовувати якісь там хімічні речовини. Але сьогодні, в результаті, представник, підприє... представник Вишневе Агро Олександр Олександрович, я, на жаль забув прізвища раптово уїхав відрядження, щоб не бути присутнім, знаючи, що збереться все село, і що його на шматки можуть розірвати. Там люди зі злості абсолютно то, що в них хворі, хворіють діти, в них вони хворіють самі, в них і худоба. Тобто проконтролювати чи справді підприємство не буде застосовувати е... ту важку хімію. В принципі, дуже складно, і все село одностайне в думці, і це одноголосно було проголосовано на громадських слуханнях, які по закону прирівнюються до сесії місцевої ради. Це про закриття протруйного цеху підприємства. Ну хай і... Веревський його вибачте. Хай ну, Веревський в себе вдома в дворі відкриває конче заспі і сам це дихає Він це... має надприбутки, а люди хворіють. Ну як це, це на голос на голову, це на голову план. Просто Ми хочемо зрозуміти, як це зробити правильно юридично. А в тому і проблема. План да, на дивіться. Це. Дуже гарне питання, дякую. Дивіться: в, виходить один чоловік старший і каже: треба відключити їм електричество, обесточити, щоб вони не могли працювати, тоді самі прибіжать селянами домовлятися. Так, да, але я пояснив цьому діду, що вас посадять, я то передачу вам передам. Але для чого вам сидіти, якщо можна по закону? Ми пішли чітко юридичним механізмом: громадські слухання, звернення в прокуратуру, звернення в екоінспекцію, громадський тиск. Наші депутати Полтавської обласної ради піднімуться, піднімуться на найближчій сесії. Приїдуть мешканці села на сесії. Я або Мосійчук виступимо в Верховній Раді. Будемо піднімати це на телебаченні, на радіо. Дякую вам за можливість висловитися. що голос столиці я знає? Теж слухає буде, буде можливо пікетувати офіс з Кернел груп в Києві на провулку Шевченка. Ну наразі я так розумію. Найголовніше все ж таки дочекатися от цих результатів проб, які взяли. Так. Ну добре, будемо сподіватися, що е, ситуація з отруйними речовинами якось буде вирішена на користь селян. Зараз ми маємо перерватися на е, кілька хвилин на випуск новин. Я вам нагадую, сьогодні з нами нардеп з радикальної партії Олега Ляшка Андрій Лозовий. Говоримо, пам'ятаємо правильно. Ну, мені насправді дуже прикро, що багато притомних людей, в тому числі і ті, хто готував вам е, цю підбірочку, стали жертвою відвертої маніпуляції. Ніякої угоди коаліційної чи декларації з БПП і народним фронтом радикальна партія не підписала. Був круглий стіл єдні заради перемоги, які ініціювали люди, які поза політичним процесом це громадські активісти, це моральні авторитети. Такі як цей круглий стіл підтримав публічно підтримали публічно е, Кардинал Любомир Гузар і патріарх у Філарет. Модераторами цього круглого столу були Сергій Квіт. Дисидент радянський Йозеф Зізельс і Сергій Кузан і були запрошені представники всіх демократичних партій. На жаль, на превеликий жаль, самопоміч підтвердивши, ніхто так і не прийшов. Наша партія представила була представлена найсильніше, тому що був лідер. І він в тому числі підписав цю декларацію, яка яка не має ніяк жодного слова про коаліцію, Андрію, якої, ну, не має, якої не немає жодної політичної угоди. Більше того, ця ця декларація чітко говорить про те, що всім всім патріотам, всій проукраїнській частині суспільства, треба шукати шляхи до єдності до порозуміння, щоб не повторити ті помилки, які нашу державу спіткали сто років тому, коли самопоїдання і внутрішні чвари в нас забрали країну. Коли сварячись, коли патріоти сварилися між собою, а на цю землю прийшли в результаті, користуючись цим більшовики, і ми отримали 70 років рабства. Голодомори е... Андрію. Є в нас слухач на лінії, певно, є в нього Дозволь, питання. Можна Я так, відповім так, так, до кінця щодо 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 коаліції. Я не коментую чутки зазвичай. Тут вимушений. Тобто ніякої коаліції з БПП, БПП і народного фронту і радикальної партії, і ймовірного членства нашого команди Ляшка в коаліції не може бути, то що цей коаліції немає. Просто це фіксія. Вони за кожне голосування домовляються. Домовляються то з батьківщиною, то з олігархічно. Лобійськими групами то спрости господи опозиційним блоком, так званим. От про голосування ми теж поговоримо трошки пізніше. Просто я ж кажу, слухач на лінії в нього певно є якісь це питання. Це роблять, щоб прив'язати це маніпуляція, яку робить на замовлення Льовочкина і Тимошенко. Робиться для того, щоб прив'язати негатив чинної влади, абсолютно справедливий, тому що влада бездарна до радикальної партії. Ми слухаємо вас. Ви в ефірі вітаємо. Здравствуйте, Александр Городкиев. Слухаем вас, Здравствуйте, Александр. Сразу несколько вопросов по поводу работы господина депутата в Полтаве. Мне непонятно сразу несколько вопросов. Во-первых, какого рода выбросы делает это предприятие? Это вода, это продукты горения? Сейчас я Что вам это скажу. Дальше. Дети болеют чем? Сколько? Куда обращались? она обращалась до всех, никто не реагирует. А, какие а, документы есть, до каких станций, до каких, а, ну, до каких а, контролирующих органов были обращения. Пока что я слышал много раз от вас слово манипуляции, и а, максимум, что вы говорили, это то, что вы будете бороться с владельцем этого предприятия, то есть с вашим политическим оппонентом. А, по делу, по существу вашей поездки, а, вы не сказали ничего. Соответственно, деньги вы потратили государственные просто так. Мы не привезли туда никакой информации. Никакие выбросы вещества, они чем болеют? Болеют люди диты. Если диты болеют, об этом должно быть в каком-то медицинском учреждении, по-любому какое-то заключение, если это действительно масштабах. И по меньшей мере, ну это уже личное, малограмотно сравнивать элеватор в селе за 400 тысяч населением с Чернобылем возле города Миллионников в 100 километрах. Ну, ядерная реакция и выброс какого-то химического вещества, это по меньшей мере говорит о вашей слабой образованности, господин Радикал. Ага, пане Олександре, а як, вам. як прізвище і де ви працюєте? Це у Ну я ж вам називаюся. ви боїтеся своє прізвище назвати? Де Так, да, я, я живу в країні, де правлять радикали, і я боюся на жаль, радикали не правлять. Я можу ви агресії, хорошо пане Олексій, я не агресивний, я, я дуже дружелюбна добра людина. І мені так Андрю, є шляко. відповіді Я заняв питання. Бачите, власне. він не каже, де працює. А Це позвонить це з прислужби служби кедри. Ну, все ж так. Говорять, відверти таки. відверті провокації. Все Подивіться є відповіді. Вас на це провока. Це провокативні питання. Якби людині було по справжньому цікаво. Вона подивилася мій Фейсбук, де зібране все село, і люди плачуть і кричать про те, що відбувається, і приходять своїми хворими дітьми туди. Ну документи самих... все ж таки, документи Щодо... є? Та, Безумовно, є документи. Більше того, є сьогодні рішення громадських слухань сільської ради. Як якщо звинувачити мене в малограмотності, то та людина, яка дзвонить, може ви сільських людей ще звинуватите в малограмотності? Може там у когось немає вищої освіти, але у них хворіють діти. У них гіне худоба. Вони тікають бджоли з вуликів, як ті, що не здохли ще, і вони не знають, як їм вижити. Коли... І щодо самих викидів, тут є там екологічні активісти, абсолютно чітко говорять, що це фосфорганічні сполуки, викиди ртуті і певних шкідливих рут. Я не фахівець хімії, але я бачу, що там в селі відбувається. І тут... 에, абсолютно те, що людина відмовилася назвати прізвище, і де працює. Я знаю, людина працює при службі 에, Кернел Групі, просто отримала завдання чомусь звинувачити, образити, перейти на особисте, там сказати, що я слабо образований. Ну не вам не вам судити, пане Олександр. Я 에, може й слабо образований, Я своє прізвище на відміну від вас, знаю, і називати не боюсь. Ну добре, давайте в такому випадку і бачили мене мене дуже насправді 에, мене дуже порадував цей дзвінок. Він говорить, що ми на правильному шляху. Якщо Веревський заставляє. І штатних провокаторів зараз актив намагатися активізуватися, і вони намагаються дискредитувати нашу боротьбу за. Право селян на нормальне життя на чисте повітря, на чисту воду, на чисту нашу святу українську землю, андрію це говорить, Андрій, що наша чекайте, боротьба дуже правильна це, це і що правильна вони нас бояться і заставляють але, негідних, але тільки таки, що дзвони позорить ефір. От, от. от чекайте, слухач все ж таки е, в одному нюансі е, замислитися нас е, заставляє, от, якби ця конфліктна ситуація виникла навколо підприємства, що належить дійсно не вашому політичному опоненту, не колишньому регіоналу. а Наприклад, ну, нардепу з блоку Петра Порошенка. А я мало... Або батьківщини, або ну, не Слухайте, знаю, самопоміч, а... або з вашої радикальної партії. Ви б а так ви... само відстоювали б права. Ми, ми селян. мало відстоюємо людей, які, е, яких ображають власники підприємств, які пов'язані з блоком Петра Порошенка чи з батьківщини, про що ви взагалі говорите. Тобто різниці не було б ніякої. Абсолютно. Ну, будемо так і сподіватися. А якби це якби е, член радикальної партії Ляшка робив отаке? Е, Нема, не можу знайти От... пристойне слово, що він селянами робить, то ми б його вигнали. Повернемося до коаліції і про того, кого вигнали, теж поговоримо знов таки трошки пізніше. От е згадували ви голосування, радикальна партія наголошує, ми в опозиції, говорили ви про те, хто змовляється, з ким, як голосують. Але ж фракція неодноразово голосувала спільно з провладними. За що? Ну. Були що ну, спитаєте за що? Я не було взагалі не були, не було, були. так, Спитайте за що? Чи, ну, чи опозиція має розказувати все погано, все пропало, зрада і нічого не робить, поки країна, поки країна зараз валиться, через те, як влада працює в цілому. Чи опозиція має щось для людей робити? Тобто ви вважаєте, що просто були голосування за ті законопроекти, що є корисними взагалі для України, незалежно від того, хто їх вирішує. Яке конкретно подає? Яке голосування? На ну, наведу простий приклад. У Нас є партія Батьківщина, яка розказує, що вони опозиційні на кожне голосування, яке потрібне країні. Як, наприклад, бюджет під час війни, вони кажуть, зрада все погано, все пропало. Але коли вносять зміни до кримінально-процесуального кодексу, приїжджає Верховну Раду Луценко. Я це писав себе на Фейсбуці. Я став випадковим свідком цієї розмови, кличе до себе там іде Тимошенко ключові депутати і торгуються з ними за якісь там призначення в прокуратурі на місцях, щоб вони підтримали відверто репресивні зміни до кримінально-процесуального кодексу, які тягне президент Порошенко й прокурор Луценко. Ми голосували. Ми голосуємо. Не дивлячись, то, хто як голосує, ми голосуємо так, як треба Україні. Коли по бюджету враховано 15 наших правок, в першу чергу підняття мінімальної зарплати, коли е, збільшено до 15 мільярдів фінансування армії, коли врятована е, пожежа машина будівна галузь, коли е, створено нарешті в Україні експортно-кредитне агентство. то, того ж ми добивалися два роки, у нас е, останні три роки. Торгівельний баланс взагалі мінусовий. Тобто, у нас ми більше купляємо імпортних товарів, чим продаємо експорту. для країни з такими природними можливостями це позор. Але в нас не було навіть експортно-кредитного агентства. Його не було крім України, ще всього у двох країнах на європейському континенті: це Молдова і Албанія. Тепер воно у нас є. Ми цього добилися, наші вимоги врахували, і ми голосували за бюджет. А розказувати, що все пропало, що все погано, це найлегше. Ну от щодо коаліції, щоб завершили ми е, в такому випадку. Ви подивіться тему, а, а чекайте, а лишити солдата без фінансування е, під час війни. Це як називається Андрію? Ну дуже багато де питань, таке і написано, дуже багато що опозиції, красивих слів можна Написано, знайти, що, просто, що опозиція там не має конкретно. голосувати за бюджет. Я наприклад не голосував по тій причині, щоб у хворий, але лишив. Е, але якби, якби лишився в раді, проголосував би сам за. От е, з коаліцією, якби ми е, вже завершили, от взагалі мова може йти про нову якусь коаліцію або переформатування старої, тому що дивіться, е, ми можемо згадати слова вашого однопартійця пана Мосійчука. Одного разу в розмові з журналістами він обмовився, що незабаром Олег Ляшко заявить про створення коаліції. Потім він свої слова е, взяв назад. Тобто, це була його особиста думка. Чи просто все ж таки я були певні перемовини? Перший перший раз таке чую. Тобто, перемовини завжди є і завжди усі домовляються. Сімано тут не треба, тут не треба казати, що там святі угодні, які сидять в Верховній Раді. Тут питання в іншому. Тобто, ми це наша позиція принципова команди. Ляшка, ми всі свої дії робимо відкрито і прозоро. Коли розвалилася остаточна минула коаліція, пішов відставку уряд Яценюка. Ми чітко, відкрито і публічно заявили заради України. Ми готові до участі в новій коаліції, якщо будуть на... виконані наші вимоги, ми їх озвучили. Це мораторій на продаж Андрій, земель, земель сльоз це мораторій на експорт лісокругляка, повноцінний, який зараз, який ми добилися, не війшовши в коаліцію, але його на жаль, зараз хочуть скасувати на вимогу на вимогу європейських наших партнерів в лапках. Це підняття мінімальної пенсії, мінімальної зарплати. Це е, певна кількість економічних законів, які життєво необхідні для країни. Якщо ці вимоги будуть, якщо е, Ті, хто хоче з нами коаліцію, оголосять, що вони ці вимоги виконать, то ми готові до якихось перемовин. Але ви ж бачите, що це unbelievable. що вони, ті, хто зараз, ті, хто зараз керує країною, вони не думають їм би, їм би, аби отримати і так кредит від МВФ, і так понабиралися боргів, Вибачте, як казав. Па Смирна, як сучка Блох. І, і і далі замість того, щоб заробляти в своїй країні, замість того, щоб піднімати українську економіку, вічизняно на чому ми наполягаємо. Вони ходять з простягнутою рукою. Дай дай дай. Що нам ставлять замін? Віддайте ліс кругляк, віддайте землю, хочуть забрати саме дороге. Це люди іншої філософії. Ми навіть теоретично з ними в коаліції бути не можемо. Андрію, маємо перерватися зараз на випуск новин. Після цього повернемося в ефір. Андрій Лозовий сьогодні з нами з нами нардеп від радикальної партії Олега. Андрію, поговорили ми вже про коаліцію. Тепер в нас є е, такий нюанс у самій фракції депутатів на одного поменшало. Я так розумію, тому що нещодавно здійнялася, я слухачам. Нагадаю, справжня буря навколо е, статті, яка вийшла у Нью-Йорк Таймсі, Там радикал. Чи вже не радикал Андрій Артеменко несподівано для усіх опублікував свій план припинення війни на Донбасі в обмін на оренду Криму росіянами на кілька десять років. Фракція радикальної партії вже пана Артеменка із своїх лав виключила від його заяв. Відхрестилася. От поясніть, взагалі, у фракції про подібні думки Андрія Артеменка хтось здогадувався, чи це такий собі сюрприз, сюрприз. Ні, ну дивіться. Е... Нічого, ні, ні з ким, ні з Олегом Ляшком, ні з фракції Артеменко всю свою дурню про московську не погоджував. Зараз зводячи до. Ну я хотів одразу пояснити слухачам, що не помиляється в кадрах тільки той, хто нічого не робить. Навіть Ісуса Христа серед апостолів був Іуда. Ми теж помилилися, але швидко цю помилку виправили. І просто порівняйте, коли. Заяву на шкоду, коли якусь дію на шкоду українському державному інтересу робить член фракції радикальної партії Артеменко, він виключений з фракції не пройшлої доби. Коли шу, е, е, дію на шкоду українському державному інтересу, робить депутат від батьківщини номер 1 Савченко, то з неї возяться півроку перед тим, як виключити з фракції. Спочатку виправдовують, потім відмовчуються, потім кажуть, це її позиція. Вже коли сама Савченко ледь не каже, що виключить мене, виключать і не вимагають її скласти мандат. Ми вимагаємо від Артеменка скласти, і я певен доб'ємося цього. Коли річ на шкоду українському державному інтересу робить депутат від БПП Гончаренка. То БПП його з фракції не виключає а про складання ним мандату взагалі не підіймається мова. Андрій, Отут різниці... ну а дивіться, а давайте тоді в такому випадку розберемося, як пан Артеменко взагалі до виборчого списку радикальної партії. От в мене перелік, де він побував до цього? Дуже така строката політична ну, Я з ним знайомий з часів з правого сектору. з Олександром Омельченком працював, з Юлією Тимошенко працював з регіоналами, мав стосунки. Був керівником дійсно виборчого штабу очільника правого сектору Дмитра Яруша. От те, що у Андрія Артеменка в єдиний. На якась політична лінія. Ну якщо подивитися на подивитися на цей різнобій її немає. Керівництво радикальної партії не бентежило, коли його запрошували до виборчого списку? Ну, бачите, талановитий, талановитий маніпулятор, очевидно, ФСБшний, втерся в довіру Ярошу і іншим людям, які е, заправляли правим сектором. Пізніше приєднався до нас, складав враження е, хорошого менеджера, людини там неабиякого інтелекту. Виявився московської консерви. Ми визнаємо свою помилку. І ми не пройшло менше доби від від цієї заяви, яка ні з ким не погоджувалася. Ну очевидно, він з кимось погоджує, Очевидно, своїми московськими кураторами. Ну, а от якщо е вже з чутками покінчити ну і сам Артемко відверто що... береше, що він щось погоджує. Ніякої наглядності, що він погоджує, немає. Він підходив за пару тижнів до цього до Олега Ляшка в раді. Я був свідком цієї розмови, Я казав, що летить в Америку, що в нього є якісь контакти з республіканцями і там і що... Але про те, що буде ну, така відверто брідова заява. Хай це. Тобто, коли Артеменко говорить здати Крим в оренду е, Російській Федерації, те ну мені сподобалося як Філатомер Дніпра написав. Що тоді е, треба, щоб пан Артеменко своє житло здав в оренду бандитам, які його спочатку перед тим захоплять. Ну це бред відвертий. І до речі, Артеменко наводить. Я хотів би, щоб слухачі просто не всі орієнтуються. Артеменко наводить приклад Гонконгу. Але в Гонконгу це все було. ця історія, все була спровокована громадянською війною. В Україні немає і не було громадянської війни. У нас є е, російська рос, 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 нас є російська агресія проти України. Ніякої громадянської війни нас немає. Близько. Ну а от у о, партії знали, що у пана Артеменка подвійне громадянство. У нього ще й канадське є. Якби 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 знали, його не було б списку. Тут питання до ЦВК. Центральна виборча комісія ніяк не перевіряла. яка має це перевіряти? Вони це не перевірили. Ходили чутки нещодавно про американське громадянство. Артеменка я звернувся до знайомого конгресмена до Чета Едвардса. Він мені підтвердив, що американського громадянства в нього немає. А ще ходили чутки, от, власне, як він до вас потрапив, що е дуже рекомендував, якщо так можна сказати, вам у список е Сергій Льовочкін. Ну, дивіться, я е тут і Артеменко на момент появив в нашому списку е за моєю інформацією, ніяк не був, можливо, тримав якийсь зв'язок. Я думаю, Артеменко, швидше всього, і це зводячи це думка дуже багатьох людей. Артеменко е ФСБшник, достатньо давно завербований. Який відпрацьовував те, що якось впливати на патріотичне середовище тут. Він достатньо довго проживав за кордоном, повернувся сюди під час революції, включився в правий сектор. Коли не склалися в нього стосунки, там прибіг до нас. На жаль, ми помилилися. Ми цим не зрозуміли, що він з собою являє від початку. І роззадача Артеменка була, очевидно, з середини патріотичного середовища проукраїнського. Подавати ті тези, які потрібні його кремлівським кураторам. Більше того, оприлюднили на запит Вікторії Сюмера, які депутати літали в мінськ. А з мінська, очевидно, більша частина з них літала в Москву. Там якраз є Артеменко. Більше того, мені в приватній розмові Ірина Герашенко підтвердила, що часто бачила Артеменка в мінську, і він не виходив з аеропорту. Тобто він очевидно пересідав і, і летів на Москву. Більше того, в Є інформація, взагалі, що Артеменко має якраз Артеменком була спровокована вся ця історія, коли е, Микола Карпюк і Стас Клих поїхали до Російської Федерації. Е, ну треба ну давайте бути чесними. У Андрія була певна авторитетність серед патріотичного середовища. З тим же Миколи Карпюком товаришував і так співпало. Що разом разом сиділи в тюрмі, коли е, Карпюк сидів тут по справі України без кушми, і він скористався цією довірою. і Повірте, те, що зараз. Перебувають в московських казематах, грозненських, точніше, українські патріоти. Я Миколу Карпюка теж знаю особисто. Спілкуюся з родиною, і їх там реально катують, і його і стаса. То це більша втрата, чим для нас, чим для нашої фракції. Та втрата, що ми втратили один штик. Ну а але подальше, абсолютно а як е, а коли говорять про те, що а от ми хтось там каже, посилаючись на якісь чутки, не давши ніякого фактажа про те, що ми знали, про те, що Вартеменка подвійне громадянство. Ну от власне ну, кажуть, для цього ж ви ефірі, аби сказати, так ареально. чи ні? ще в лют, ні. Ще в лютому 2014 року, після революції, Олег Ляшко не од і з того часу неодноразово заявляв і намагався ініціювати це в раді про позбавлення депутатського мандату і заборону балотуватися тим, хто має подвійне громадянство в Україні. Е, подвійне громадянство суперечить українській конституції. Нарешті здається, після цієї ситуації, коли відверта Московська консерва, не така груба, як Савченко, хитріша. Коли вскрилося все це, то вже є розуміння. я Думаю, що в раді не збирається голосів на те, щоб позбавляти мандата осіб з подвійним громадянством, Андрію. Перерваємося на півтори хвилини на випуск. Новин сьогодні з нами народний депутат з радикальної партії Андрій Лозовий. Акція... Пана Артеменка виключила своїх лав, став він позафракційним депутатом, але пропозицію, ну якщо це можна назвати пропозицію, скоріше заклик Вимогу. радикальної партії скласти мандат він відкидає. От Внимається що за мандат, робити? За що роби, чекайте, що робити далі? Які ну юридичні механізми, аби позбавити його цього мандата? Тому що от справа про держзраду вона вже порушена проти Андрія Артеменка. Ну, це залежить від політичної волі, вищого керівництва держави. А от як, держави. Ви, як ви бачите цю політичну волю, є вона чи спустять е, на е, гальмах? Я думаю, що нема куди діватися в цій ситуації. Не спустять на гальма по одній причині, якщо це буде там щодня в ЗМІ, і вам дякую, що ми про це говоримо. І в принципі, ну ж е, на Банковій, що якщо тут зараз. Е, Ну, от мені дивіться, мені достатньо складно сформулювати по якій причині хто керує Україною? Да? Тобто, це як, як таке є формулювання, цинічні бариги. Ви що думаєте, що в адміністрації не знають, що у купи людей, крім Артеменка, є подвійне громадянство? Знають. Ну, але в цій ситуації вони, я думаю, не зможуть не відреагувати і почують. А ваша фракція в такому випадку, такий депутат пресма, ну, не у американській Ну, Почекайте, давайте говорити про радикальну партію. От uh -huh. виявилося, що у о, Андрія Артеменка є таке громадянство. Ви будете своїх членів перевіряти? Чи як? є в когось ще? Ну, кого, ну, як, ну як юридично це, переві... це, це зробити? Підкажіть мені, як це перевірити? Ну, ви ж депутат, я ж вас питаю. Я ж пересічний громадянина. Немає, тобто, немає механізму взагалі. Немає механізму. Тобто він має Як сам зізнатися. Я спалився Артеменко, він в Україну під час Революції Гідності заїжджав по канадському паспорту, і це підтвердила прикордонна служба на запит Ігоря Масічука. А ЦВК? Не, мож, не може видавати ЦВК такі дані? ЦВК є механізми у народного депутата перевірити, чи є інформацію по чомусь громадянству живого механізму немає. Може написати міграційну службу, приходять обично відписки. Зрозуміло. Я, наприклад, звертався зрозуміло. в міграційну я службу, тому що вас. колись в, в інтерв'ю одному з одеських видань депутат, колишній регіонал, зараз олігархічна лобійська група відродження е, Олександр Пресман, який зараз працює над е, формуванням такого протоштабу Юлії Тимошенко на, е, на Одещині. В нього є американське громадянство. я сам це підтверджував. Мені з міграційної служби прийшла відписка. Живий механізм є у ЦВК. І це до, до насправді достатньо складно. Дивіться, я не виключаю, що Вартеменка, як скільки скрилося те, що він працює явно на Москву, що в нього є російське громадянство. Як це перевірити? Відправити запит в міграційну службу Російської Федерації, так вони відписку відправлять. Я зр я зрозуміла вас. Тобто, треба якось, ну якщо це заборонено з одного, ну, боку, якщо, то вже, треба якщо, якщо вже вже механізми пер, глобально, перевірки, дивіться, дати в Україні кажучи. купа людей, особливо на Закарпатті, які живуть на при, Прикордонній зоні з ЄС мають паспорти, при тому, що ну, Україні наші особливо про це, так. роздають наліво направо, тому що у них там імперські мікув постійно роздавали коли ще до анексії Криму. Там роздавали російські паспорти. От Андрій у вас як політика спитаємо у мене немає подвійного громадянства. У мене одне громадянство українське. Якщо колись так життя складеться, що треба буде покинути, я не прийму ніякі громадянства. Для мене тут приклад це родина Джохара Дудаєва. Я Восени спілкувався з Аллою Федорівною, судовою генерала генерала Дудаєва. Вона приїжджала у Львів. Вона живучи, вона не може жити на рідній землі в Чеченській Республіці і через російську окупацію. Вона живе в Європі, в Швеції, вона є патрида. Вона відмовилася від громадянства. Андрій, якщо якось узагальнити усі останні скандали, які в нас в політику відбуваються з тих чи інших причин, багато хто з експертів каже, що все це ведеться спеціально до знов-таки до строкових і парламентських виборів, і навіть президентських. От на вашу думку, чому так багато скандалів останнім часом? Чи дійсно йде до цього? Я думаю, що просто цього? дивіться? По тому ж Артеменку ще місяць тому ніхто не міг зобразити, що це там чергова московська агентурна консерва. А зараз скрива хто б подумав би кілька місяців. Тому що Пінчук робитиме такі заяви відверто, антиукраїнські Москва починає вскривати всю свою зброю тут, тому що очевидно для міфу імперського рускоміря зараз є чітке розуміння. Якщо вони зараз Україну не заберуть, то не заберуть уже ніколи. Ну все, все ж таки, вони це, щоб розхитати. вибори. Я не думаю, що буде достроковий вибор взагалі. І радикальна партія не бажає дострокових радикальна виборів? радикальна партія. Не боїться дострокових виборів. Уся соціологія нам показує набагато вищі цифри до ніж ніж те, що ми отримали на минулих парламентських. Більше того, ми краще готові до виборів. І маємо готових кандидатів на багатьох округах, які працюють і мають високі рейтинги особисті. У нас краща структура не зрівняно ніж на виборах, які були два роки тому. І нам з політичної точки зору ці вибори були дострокові до вибори були б вигідними. Водночас ми проти виборів, тому що об'єктивно зараз до вибори принесуть більше країні шкоди. Ви подивіться, хто їх виграє. Відверто по російські сили на кшталт по блоку, і завуальовано по російські сили там на кшталт батьківщини Тимошенко. Ну от е знов ну і щось там візьметься влада, проклята за рахунок адмінресурсу, якісь там 10% візьме БПП. Е... І це буде посилення московського впливу туди, тому що БПП бариги будуть знов торгувати з москалями е, опоблок і там в різних своїх формах Андрій, буде працювати відкрито на москву. так багато часу. Ми не Тимошенко обговорили Тимошенко, просто... Тимошенко буде завуальовано працювати на москву, як вона робила двічі, працюючи, двічі будучи прем'єр-міністром, коли був завалений саміт Україна НАТО в Бухаресті в 2008 році, коли за її за її особистого сприяння було завалено визнання. Агресії Росії проти Грузії, коли були підписані газові угоди. Коли Андрій, на початку не вона вимагала не мало, воювати за Крим, мало часу лишається. Давайте повернемося до наших сьогоднішніх реалій. От знов таки експерти, політологи кажуть, що е, доволі доволі ймовірно, ну різні різні думки існують. Що о, те, я що таку відбувається... на зарплаті або в ну, адміністрації президента, мене медаль, або на Турівській штабі Тимошенко. я маю на увазі те, що відбувається зараз на Донеччині, це е, блокада. Оця Донбасу, от е, кажуть, що знов таки це ведеться. До розхитування ситуації знов-таки до дострокових парламентських виборів. Оце одна з причин, чому це відбувається. От особисто, як ви розцінюєте дії блокувальників, дивіться, я не вірю, не вірю в чіткі, якісь московські сценарії по блокаді, тому що вони це зробили раніше. Вони просто зараз користаються тією ситуацією, що виникло. А чому я зараз? хотів би поясню? Тобто, був давайте дивіться дивитися над конфліктом на реальність. Є влада, яка три роки нічого не робила, щоб владнати цю ситуацію, щоб переобладнати підприємства, щоб ввести справедливі тарифи, щоб перевести на э, на ну, територію соборної України з окупованих територій обладнання. Там багато що можна перевести. Маємо праведний, справедливий гнів людей, які блокують. Об'єктивно дії блокувальників приносять економічну шкоду. Там багато людей, патріотизм, яких я не сумніваюся, і багатьох знаю особисто. Я декількох з них спитав. Що в результаті. Яка альтернатива? Що робити? Я почув тільки один аргумент: я готовий мерзнути. Я теж готовий мерзнути. але ми ж так країну не захистимо, і не врятуємо. Я думаю, що вихід ситуації це е, такий серйозний національного масштабу круглий стіл, який має ініціювати влада, тому що всі економічні загрози, які об'єктивно може принести блокада, якщо відкинути емоції, да? тому що це закриті підприємства, які вже закриті, робочі вже багато закрити. Це е, на, на, на звільнених на українських територіях, які залежні від коксового гілля, яке в, е, постачається з, Украї... з підприємств, які де юре українські де-факто знаходяться там. Платять і, до речі, платять податки в український бюджет за минулий рік 32 мільярди гривень, які дуже важливі для бюджету. Водночас, ну це очевидно, що вони платять дань і ЛНР ДНР. В, е, це загроза для вітчизняної металургії в першу чергу, яка надважлива в період війни галузь. І в цілому для України одна з бюджету формуючи сталь була до подій двохрічної давності, коли виріс аграрний сектор, була галузь економіки. Номер один водночас, попри весь всі ті негативні наслідки, які може принести блокада, відповідальність в першу чергу не на тих, хто блокує чи підтримує інформпросторі, відповідальність за наслідки блокади лежить на владі, яка три роки не робила нічого. І зараз ми вимагаємо, щоб Влада, уряд, президент, прем'єр-міністр оголосили чіткий план виходу з ситуації, врегулювання торгових відносин, взяли чіткі дедлайни по виконанню і сіли за круглий стіл з тими людьми, які блокують і говорили. Ніякого силового силовий сценарій по розгону він не припустиме. Абсолютно він спровококожна кожна крапля крові може спровокувати того, що кров'ю залється вся країна. Андрію, дякуємо вам за ефір. Добіг дякую. ефірний час наш вже кінця. Сподіваємося, що ну дійсно якихось дуже серйозних потрясінь з приводу блокади не відбудеться. Що дійсно відбудуться якісь результативні перемовини. Вам дякую слухачам. Нагадую, сьогодні з нами був нардеп від радикальної партії Олега Ляшка Андрій Лозовий.